На сьогодні газовики області обслуговують майже 12 тисяч кілометрів розподільних газопроводів, через які газ доставляється майже 390 тисячам клієнтів компанії. В грудні 2020 року держрегулятор затвердив тариф на розподіл газу на 2021 рік. Варто зазначити, що на державному рівні тарифи на розподіл газу для всіх операторів газорозподільних мереж України затверджуються Національною комісією. Невідкладною складовою є затвердження, крім тарифу на розподіл, інвестиційної програми, в якій безпосередньо закладено те, куди будуть спрямовуватись кошти, які отримає оператор ГРМ від коштів за розподіл. Тобто, минулого року, відповідно до постанови НКРЕКП, тариф на розподіл газу для споживачів Сумської області затверджено на рівні 1 гривня 28 копійок без податку на додану вартість. Тобто, коли ви отримаєте платіжку, то в платіжці ще додається податок на додану вартість 20%. Тобто, чітко прописано НКРЕ, куди, як будуть спрямовуватись кошти на за розподіл газу. Говорячи про плату за доставку, представники Сумигазу мають на увазі комплекс послуг. Фахівці газорозподільної компанії постійно підтримують стабільний тиск у газових мережах, проводять технічне обслуговування мереж та підтримують в робочому стані десятки тисяч одиниць обладнання, встановленого на газорозподільних газопроводах Сумської області. На сьогодні в області в області газифіковано понад 385 тисяч домоволодінь. І газорозподільча мережа представлена як комплекс 12 тисяч газорозподільних мереж та майже 10 тисяч різного обладнання на цих мережах. Вони потребують постійного обстеження, вони потребують постійного контролю, вони потребують того, щоб тиск в системі був стабільний, незалежно від того, яка частина доби, який день тижня, і 24 години на добу, 7 днів на тиждень, щодня розподіляється газ до кожної кінцевої точки, до кожного споживача. Модернізувати, ремонтувати мережі, утримувати цю мережу вкрай необхідно і потрібно. Особливо це пов'язано з зношеністю мережі, тому що є низка мереж, які побудовані понад 25 років, які побудовані понад 40 років. До цих мереж ми приділяємо більше уваги і їх обслуговуємо щороку. Тобто обстеження підземних мереж відбувається щорічно, постійно. І при підготовці до опалювального сезону до них приділяють особливу увагу. Для прикладу, наприклад, в минулому році за інвестиційні кошти компанії було замінено дві засувки високого тиску на мережах в місті Суми. Що це означає? Це дві засувки, які були законсервовані під землею в колодязі. Їх було розконсервовано і замінено на нові. Ці засувки були в експлуатації з дня газифікації міста. Це з 60-х років. Один з масштабних проєктів минулого року – це модернізація газорозподільної мережі цілого населеного пункту. Це село Калинівка Роменського району. Там було повністю замінено мережу на поліетилен. Раніше мережі будувалися сталеві, вони піддаються більше корозії, і зараз їх замінили на поліетилен. Фахівці компанії займаються, постійно підтримують тиск в мережі. Стабільність тиску в мережі – це гарантія того, що до кожного домоволодіння, незалежно від того, чи змінюються, не змінюються об'єми споживання, а в зимовий період об'єми споживання збільшуються, навантаження на мережі збільшується, тиск в мережі стабільний і тиск забезпечується, знову ж таки наголошую, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Працівники компанії регулюють тиск. Від чітких розрахунків гідравлічних залежить, чи буде доставлений газ до кожного кінцевого домоволодіння. Тому важливо платити за доставку газу для того, щоб в кожне домоволодіння це благо було доставлено. Суттєва частина плати за розподіл газу – це оплата праці співробітників компанії.
Середня зарплата менша, ніж середня по промисловості в Сумській області. Для нас це дуже болюче питання, тому що витрати на заробітну плату так само закладені в тарифі. І для нашої галузі це мають бути висококваліфіковані фахівці, але, на жаль, нам дуже складно їх часом втримати, тому що середня по промисловості, навіть у суміжних до нас галузях дуже схоже, середня заробітна плата значно вища. Середня зарплата по підприємству нижча, ніж середня зарплата по галузі по Сумській області, по промисловості. Тим не менше, в кожному районі без вихідних цілодобово працює аварійно-диспетчерська служба. За минулий рік на Сумщині було 50 тисяч викликів і були усунені витоки газу, а це майже 130 викликів за добу. За поточний рік лише за 2 тижні було ліквідовано 2 тисячі витоків і понад 2 тисячі викликів було здійснено. Тобто, оплачуючи за доставку газу, варто зазначити, ви платите не за трубу, ви платите не за мережу, ви сплачуєте за безпеку і в тому числі в прямому сенсі цього слова. Тому що, оскільки витоки не можна допустити, коли нас питають, яка кількість аварійних ділянок газових мереж, ми в своїй роботі не можемо допустити наявність аварійних газових мереж, тому що аварійна ділянка газової мережі може призвести до вибухонебезпечних наслідків, а це і людські жертви. Якщо десь на мережі внаслідок в процесі обстеження підземних мереж виявляються витоки газу, виявляється пошкоджена ділянка, то невідкладно цю ділянку замінюють і невідкладно ці витоки ліквідують. Дуже обурюється зараз суспільство питанням вартості газу. Зазначу, що Сумгаз не має ліцензії на продаж газу, ми не продаємо газ, але ми не менше залежимо від його вартості і так само, як і суспільство, обурені цим питанням. В тарифі на розподіл газу закладено майже 40% від отриманої тарифної виручки на закупівлю технологічного газу. І в тарифі закладена ціна середня минулорічня – це 5 гривень 80 копійок. При цьому на українській біржі станом на сьогоднішній день, на європейських біржах ця ціна досягає вже 10 гривень за кубічний метр. І вона коливається, вона змінюється, ми спостерігаємо тенденцію до збільшення. І оскільки в тарифі закладено витрати на технологічний газ, то вже тариф на сьогоднішній день є частково збитковим, оскільки ціна закладена 5,80, а на ринку ми можемо купити газ за 10 гривень, не нижче, тому що жоден виробник, надавач послуги і хто продає газ, не продасть його дешевше ринкової ціни. Хочемо при цьому звернути увагу, що плата за розподіл газу не є якимось новим платежем. Ми проводили активну інформаційну кампанію в минулому році і позаминулому році. Плата за розподіл газу завжди була в кінцевій вартості. Лише з 1 січня минулого року її виділили в окремий платіж, в окрему платіжку. Для чого це зроблено? По-перше, це одна з вимог міжнародних ринків, тому що на всіх європейських ринках послуга розподілу є окремою від послуги продажу газу. Тобто послуга розподілу, забезпечення його доставки, вона є монопольною, вона регулюється повністю держрегулятором. Це регулювання йде як в Україні, так і за кордоном. В переважній більшості це або регіональні компанії, або загальнодержавні компанії, які займаються виключно розподілом газу. Тобто не пересікається функція продажу реалізації газу і функція розподілу. Служба – це є єдиний комплекс, і не можна розірвати мережі на маленькі шматочки, тому що газорозподільні компанії відповідають за весь комплекс газорозподільної області. І якщо стається десь якась непередбачена ситуація, то спрямовуються туди всі сили цієї області і ліквідуються аварійні ситуації і забезпечуються максимально швидко відновлюється розподіл газу.
Тариф на розподіл газу в кожному регіоні України різний. Пов'язано це з кількістю споживачів. Наприклад, в Сумській області тариф 1,68, так? А в платний газ 2,45. З чим це пов'язано? В Сумській області мереж більше і споживачів більше. І об'єм газу, який ці споживачі замовляють щорічно, ділиться на кожного споживача, і витрати виходять на одного споживача менше, ніж витрати маленького міста, в якому мереж може бути стільки ж, а споживачів менше. І тобто, коли цю суму витрат тратять на меншу кількість споживачів, виходить, що тариф більше. Це той приклад з автівкою, коли менше споживачів тієї ж самої послуги, і послуга стає дорожчою. Тому що витрати на надання цієї послуги, вони є плюс-мінус сталими. Багато питань у споживачів виникало стосовно розподілу платежу рівними частинами впродовж року. Таке рішення, пояснюють, суми газів було прийнято на державному рівні з метою зменшення фінансового навантаження на жителів області. В зимовий період споживається газу більше, в літній період менше. Розраховується замовлена потужність за минулий газовий рік. І далі ця сума ділиться рівними частинами протягом року. Чому змінюється ця складова і чому в минулому році це одна сума, в цьому році це інша сума? Приведу вам такий приклад. Наприклад, ми щодня з вами, 4 особи, їздимо на авто. Ми щомісяця скидаємося з вами однаковою сумою грошей, ми приїжджаємо абсолютно однаковий шлях, однією тієї самої автівкою, нас 4 особи, до роботи. І ми знаємо, що для того, щоб доїхати з точки А в точку Б, нам умовно треба 100 одиниць. Приходить карантин, і одна з осіб каже, я не буду більше їздити, і я відмовляюся від цієї послуги. Тобто на обслуговування авто, на те, щоб доїхати від точки А до точки Б, сума не змінилася. Але враховуючи те, що до цього ця сума розподілялася на 4 особи, а тепер вона розподіляється на 3 особи, то таким чином сума для конкретної однієї особи, вона збільшилась. На обслуговування мереж є певна сума, яка необхідна спрямовувати щороку, постійно, невідкладно, але змінюється річна замовлена потужність, тобто обсяг газу, який переміщається цією системою. І коли запитують нас, тобто до різних домоволодінь по-різному доставляється, в сукупності ці витрати є суміжними. А кошти за розподіл газу передбачені на заміну, ремонт, реконструкцію обладнання газорозподільних мереж вже у 2021 році. Наприклад, буде проведено кільцювання газорозподільних мереж низького тиску у 2 населених пунктах. Передбачена реконструкція засувок з виносом як на поверхню з колодязів, так і тих, які вже на поверхні. Це заміна, це реконструкція. Передбачена демонтаж, реконструкція, заміна обладнання на газорозподільних пунктах. Саме завдяки газорозподільним пунктам регулюється стабільний тиск мережі. Завдяки газорозподільним пунктам з високого тиску магістральних мереж він потрапляє в мережі середнього тиску і потім понижається до низького тиску. Що означає низький тиск? Всі наші мережі внутрішньобудинкові і всі наші газові прилади розраховані на роботу на низькому тиску. Для того, щоб від магістралі до будинку дійшов газ, його направляють за шляхами за різним тиском, але до кінцевого споживача він має надійти у відповідності до того тиску, який передбачає наше газове обладнання. Технічне обслуговування обладнання, що забезпечує стабільний розподіл газу, є першочерговим. Фахівці компанії не мають права допуститися того, щоб газ зник на будь-якій з ділянок, тому завжди
піклується про те, щоб розподіл газу був без перерви. На відміну від інших компаній, ми не можемо допустити витоку, тому що, ще раз наголошую, будь-який виток – це вибухонебезпечна ситуація, і тому при виявленні витоку, а наші фахівці протягом року постійно обстежують підземні мережі, вони проходять спеціальним обладнанням, яке виявляє витік на мережах, які пролягають в ґрунтах. І при виявленні вони невідкладно ліквідують ці витоки і відновлюють мережі. План розвитку газорозподільної системи акціонерного товариства «Сумигаз» затверджує державний регулятор. Цей план нерозривно пов'язаний з тарифом. В ньому чітко прописано, де і за яку вартість буде проведена модернізацію чи ремонт. Він є у відкритому доступі на сайті компанії. Тож, наголошують представники «Сумигазу», своєчасна оплата за послуги – це запорука безпеки, а також гарантія безперебійної доставки блакитного палива.